Теплом зігріємо серця. Ці слова стали гаслом доброчинної акції, яку уже третій рік поспіль організовує спілка української молоді за кордоном. Юні діаспоряни передали подарунки дітям українських військових. Подробиці у сюжеті. Члени цієї організації, які нині проживають у Канаді, Австралії, Німеччині, Великобританії та Сполучених Штатах Америки, зібрали та передали цього року дітям українських військових понад 1800 подарунків. На Тернопільщину надійшло 215 гостинців, які адресовані дітям військових. Ця акція має дуже теплу назву «Теплом зігріємо серця», і воно справді так є. Всі ми розуміємо, що родини військових потребують фінансової допомоги, але ці подарунки – це є щось більше, тому що ці подарунки збирали діти для дітей. Кожна родина, сумівська родина в діаспорі, мала список з кількох діток з України. Вони знали, як звати цих дітей, скільки їм років. Вони готували і мені подарунки. В кожному наплечнику, окрім гостинців, речей, канцелярського приладдя, є ще листівки з словами привітання і зі словами вдячності. Саме це робить ці подарунки по-справжньому теплими і близькими. Кожен подарунок зібраний з великою любов'ю. У наплічниках діти з-за кордону поклали одяг, взуття, канцелярські приладдя та солодощі. Така акція є свідченням того, що українці світу підтримують свою батьківщину та родини тих, хто стоїть на захисті територіальної цілісності нашої держави. Моя задача полягала у тому, щоб скоординувати, власне, відібрати кандидатів для цих подарунків. Тому тут ходять і сім'ї загиблих, поранених бійців, де є дітки хворі в тих сім'ях. Тобто ми надавали перевагу таким категоріям дітей. Вони зібрані зі всієї області, претенденти, скажімо так, на ці подаруночки. А вже люди там вирішували, кому саме. З контактними телефонами, щоб у разі якоїсь там уточнення інформації діаспоряни мали можливість зв'язатися з цією сім'єю, переконатися, наприклад, в правильності подачі цієї інформації. Організатори акції зазначають, цим марафоном вони не можуть охопити всіх дітей військових, адже їх дуже багато. Проте хоча б якійсь частині з них вони подарують тепло своїх сердець.